The journalist. Он приписаний до... До речі, сьогодні вже почалося. Дистанційно. Це для тяжких відділення. Организован полевой шпиталь, где в таких военно-полевых условиях мы готовы принимать бойцов, мы готовы принимать раненых, оказывать первую медицинскую помощь, остановка кровотечения, тампонада ран. Со мной работают подготовленные, обученные пара медики и медики с незаконченным высшим образованием, которые адаптированы, которые не боятся, которые знают, что делать. У нас організована ліжка на 25 осіб, вони вже повністю укомплектовані чистим комплектом білизни, тобто тут хворі будуть знаходитися у повній безпеці і комфорті. Якщо потрібно буде екстрено зробити першу допомогу, перев'язати, це що ми можемо і маємо зробити. На случай срочної і термінової. Тут все, що потрібно для реанімації людини і людей, в принципі. Ліки першої допомоги, тобто антибіотики, тут є адреналін, все, що потрібно. Шприці, антисептики, антибіотики, все є. Тут перев'язочний матеріал. Очень удобное крепление. Ого, отлично. Совсем не тяжело. Вот так вот мы передвигаемся. Вот вперед. Вот так вот. Он выглядит вот так вот. Сейчас там красиво. Все.